Доброго дня всім підписникам мого каналу, також глядачам, хто вирішив зайти подивитися це відео. Сьогодні хочу вам зняти відеоогляд велосипеда Оскар Флорида. Детально. Велосипед купувався 2 роки тому, тобто зараз можна побачити всі такі маленькі нюанси, які виникають, чи проблеми, які виникають після 2 років експлуатації цієї моделі велосипеду. Велосипед вибирався для себе на кожен день, тобто по сезону. Весна, літо, осінь. Взимку його ніхто не експлуатував. Як бачимо, велосипед має дискові гальма. Також маємо амортизатор, амортизаторну вилку. Такої вигляду вона має. Ось такі от цікаві диски з таким доволі таки симпатичним надписом на дисках. Також покришка, можна сказати, для їзди по бездоріжжю. Покришка та сам диск в нас на 29. Тут зараз можу показати вам маркування. Отак от. І зараз покажу вам, який вона має вигляд, ця покришка, тобто обидві покришки, після 2 років експлуатації велосипеда. Ось такого вигляду вона має. Вона вже, можна сказати, підношена. Зносилася. То, мабуть, на слідуючий сезон вже потрібно буде замінювати покришки. Повернемося до гальм. Ось такого вигляду мають дискові гальма цього велосипеду. Нагадую вам, що це велосипед Оскар Флорида марка. Я так думаю, що це велосипед, мабуть, китайського виробництва. Ось так от працюють гальма. Зараз вам покажу, як вони працюють. Передні колеса таким способом можна відкрутити, якщо немає під рукою ключів. Ось зараз покажу вам, якого вигляду мають ручки. Оце вони були ось такого вигляду, тобто з таким резиновим покриттям, але під час експлуатування, використання велосипеда, бачите, які вони стали такі більш гладкі. Ось такого плану. Гальма тут і передні, і задні дискові. Перемикачі у нас швидкостей з лівої сторони в нас на велику зірочку, тобто передні, це 3 швидкості. Швидкості у нас, перемикачі швидкості, система Shimano. І з правої сторони, спереду в нас виходить 3 зірочки. Велика, маленька і середня. З правої сторони в нас напівавтоматичний перемикач Shimano. Тобто так ми скидаємо швидкість, а так ми додаємо швидкості. Система нарікань немає на неї, зовсім ніяких. Також тут з правої сторони знаходяться задні гальма.
Гальма, до речі, дуже гарні. Як в дощову погоду, так і на сонці. Ну, вони доволі такі якісні. Як бачите, за 2 роки використання велосипеда під дією атмосферного впливу вже в деяких місцях з'явилася ржавчина. Ну, це нагайки. І також, як видно на відео, зараз покажу, самі стійки під педалі металеві, вони нічим не закрашені, і вже на них з'явилася доволі таки гарна ржавчина. Педалі на них нарікань нема, вони пластикові, ну добрі, гарні такі, надійні, можна сказати. Система перемикання швидкостей працює без нарікань, що передні зірочки, що задні. Отакого вигляду має рама велосипеда. Видно тут, де місця зварювання рами. Такого, такої фарбування, такі ось наклейки вона має, яке свідчить про назву марки цього велосипеда. Чому вирішив зняти це відео? Тому що коли вибирав собі велосипед, то от, наприклад, на цю марку, на Оскар, не було жодного відео, я не знайшов в мережі YouTube. Це не реклама цього велосипеда, це просто, можна сказати, свій відгук, коментар, відеокоментар на марку цього велосипеда. От такий вигляд, ще раз повторюсь, мають покришки після 2 років експлуатації. Такі от покришки. Це система, передня система перемикання швидкостей. Як бачимо, це Shimano. Тут знаходяться 3 зірочки. Ось перша, ось друга, і тут третя. Це швидкісна. Назва велосипеда написана доволі часто на рамі, зустрічається. Це система задніх зірочок, набір швидкостей. Як бачимо, ззаді в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 швидкостей має задній набір. Це регулювання йде швидкостей. Йшли в комплекті з цим велосипедом набір світовідбиваючих, як то кажуть, катафотів. Але вони по покріпленню на ці спиці вони просто не підійшли. Я їх вирішив не вішати, не чіпляти на велосипед. Також ось такого вигляду має задня покришка. Вона вже вносилася, можна сказати. Майже немає на ній протектору. Які нюанси по цьому велосипеду? Десь буквально через тиждень експлуатації велосипеду в мене зламалося кріплення для захисту від вологи, тобто для щитка. Ось тут можна побачити, тут був пластиковий він. Він відпав, просто від вібрації. Я вже не став його чіпляти. Ось це кріплення. Але воно зламалося, як видно на відео. Ось місце зламу. Не дуже якісне воно було. На 2-й рік експлуатації велосипеда зламалося сидіння. Це я вже встановив нове сидіння і купив на нього
чохол замовляв його на Joom, китайський сайт, аналог AliExpress. От старе сидіння мало отакий вигляд. Воно було типу спортивне. Але тут, я вам скажу, зламалося металеве кріплення. Ну, прийшлось його змінити на, ну, майже на таке саме, тільки більш надійніше. Також купив я був на Joom на сайті отаке от кріплення для рами для пляшки, щоб сюди можна було вставляти. Але на сайті, коли замовляв, вона коштує недорого, також на Joom-ові замовляв, то було, прийшло це кріплення без металевих болтиків, щоб можна було кріпити до рами. Ну, прийшлося знайти його самому. От так от. Так от можна закріпити пляшку і їхати спокійно собі кататися на велопробіг маленький. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво це відео, тобто відеоогляд цієї марки велосипеду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, ще будуть у мене відеоогляди на інші моделі велосипедів. Не обов'язково це буде Оскар. Можливо, там інші якісь моделі будуть. Тож чекаю на ваші коментарі, лайки. Всього найкращого, до слідуючих відео.